Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову понеділок, 8 січня, і я розпочинаю новий тижневий влог. Є багато планів, є дуже багато ідей, є мета, і буду працювати, буду показувати вам і надихати вас на плідну працю. Я від вас дуже-дуже чекаю. Підписки, дуже чекаю від вас. Приємні теплі коментарі і а, ваші вподобайки. Для вас це півхвилини вашої уваги, а для мене це велике натхнення і мотивація на плідну роботу. В кадрі я вам вже поставила єдиноріжку. Це в мене єдина єдиноріжка на весь мій ярмарочний стіл. Стіл, потроху, в мене стає пустішим, тому потребує він дуже багато. А, Роботи, дуже багато натхнення і гарних результатів. Я планую пов'язати єдинорогів. Ось такі в мене є моточки саме на єдинорогів. Не знаю, що буде з цього виходити. Знову все поклала ваніну корзинку. Сподіваюся, що вона буде. У мене як натхнення на а, працю. Чому єдиноріжка? Тому що я подивилася на цей моточок, і я прям хочу величеньку єдиноріжку, три іграшки по одній схемі. Не знаю, осилю, не осилю за а, цей тиждень. Буде результат, чи, можливо, знову ж таки розпочну, а далі буду її підв'язувати, будемо дивитися. І є в мене мета зв'язати ще єдиноріжку в сукні. Досі лежить в мене один локон, його вив'язала вже давно. А такий ще один потрібен локон це прядка із 12 локонів, а потім я їх пришиваю до єдиноріжки. В'язала колись цю єдиноріжку у марафоні, вже досить давно і вже не одну повторила єдиноріжку. Ось така ось у мене є одна прядка, і тепер треба їй дов'язати ще одну прядку і зв'язати єдиноріжку. Ну, як завжди. Зовсім зовсім трішечки лишилося, але натхнення є на єдинорогів, тому я розпочинаю саме з єдинорогів. Ось така ось у мене є корзиночка. Щось буде величенька, якась єдиноріжка, можливо, маленька. Приготувала ще невеличкі залишки, можливо, на женіну єдиноріжку. У мене буде натхнення на маленьких женіних єдинорогів, і мені потрібно дуже-дуже багато вив'язувати котів. Коти в мене на ярмарочному столі лишилися одні великі плюшеві, і малюків зовсім немає. Тому я хочу спробувати якісь новенькі схемки, вичитала невеличкі плюшеві схемки, можливо, якусь Hello Kitty треба зв'язати. І знову ж таки мені потрібно ще одягти моїх котів, котів ЗСУ. У мене у наявності поки два ось таких ось котика, їм треба по броніку зробити, і, можливо, ще підв'язати або маленьких, або знову ж таких таких ось повторити схемку. Цей на замовлення сіренький він поїде, а цього залишу на ярмарочний стіл. Ну і ще плани, які в мене ще є плани, у мене плани є ще пов'язати ось таких ось зайців. На ярмарочному столі їх лише чотири штучки, тому я на цей тиждень продовжу вив'язувати цих зайчиків. І, до речі, одного вже розпочала, поки той влог монтувала, поки його м -м, запускала на канал. Вже трішечки пов'язала. І сьогодні я взяла з собою в роботу Cotton Gold та відтіночок 610. І зв'язала поки лише два вушка на новенького зайчика по мастер-класу Марусі Прокопенко. Новенький зайчик, він буде не один. Є в мене ще ідея зв'язати такого зайчика, але не бачу, мабуть, не взяла з собою ниточку, який це буде відтіночок. Ну, поки так, поки хоча б одного зв'яжу, а далі буде видно. І е, хочеться мені ще пов'язати плюшки, дуже багато плюшків і є плани на зайців з довгими пишними вухами. І е, я не, не хочеться пов'язати іграшки. Але не знаю. Натхнення є, бажання є, на що вистачить часу, будемо дивитися. Нас замило снігом, сніга насипало дуже багато. З вчорашнього вечора мете й мете. Тому якось дуже-дуже якось активно у нас з погодкою то нема сніга, то тепло, а тепер морозець дуже гарний і ще й багато сніга. Сьогодні бабуся йде на вулицю з дитиною, я сьогодні знімаю відео з розпаковкою в мене знову поповнення запасів. Очікую ще подаруночки, що в мене є чим вам похвалитися. До речі, ще згадала я собі у кінці минулого тижня з ще однією талановитою дівчиною, яка займається виготовленням мила. Вона створює мило своїми руками і в неї дуже прикольні роботи. Ми з нею кожного року як зустрічаємося у приміщенні каравану. Коли ми ходимо на ярмарки, ми постійно з нею женемося за кількістю символу майбутнього року. В цьому році така ж була ж історія. Ми в останні хвилини, як то кажуть, вив'язувала я драконів. Вона заливала тих драконів з мила, оформлювала їх, і ми з нею поставили собі за мету, що кожного дня, кожен день у нас повинна бути одна змійка. Тому найближчим часом ви очікуєте, будь ласка, буде дуже багато змійок. Будемо підв'язувати різних змій величеньких, маленьких і готуватися і до майбутнього. Нового року і потроху робити асортимент. Я сподіваюся, змійки будуть користуватися попитом і запрошую вас разом зі мною пов'язати дуже багато-багато змійок. Я сподіваюся, мета буде досягнута. Сьогодні у нас восьме число. в мене ще не одної змійки в цьому році немає, але я планую обов'язково ними зайнятися. Добре, і так, багато не говорила. Я сподіваюся, будуть і продуктивні якісь в мене результати. Я буду потроху під'єднуватися, вам показувати, як буде мені що вам показати, а зараз розпочинаємо роботу над єдинорогами і котами з зайцями. Ну що, сьогодні вже вечір, понеділка, є вам що вже показувати? Їй хочеться з вами ділитися своїми результатами. Знайшла я невеличку схемку по плюшовим іграшкам, планувала ще їжачків нав'язати, змійок взятися, але ні. Поки в мене є котики. Є в мене котики ось такі ось от смішненькі, ось такі ось цікавенькі. Знайшла на просторах інстаграму схема проста дуже-дуже проста. За годинку, мабуть, у цих двох їх зв'язала. А використала свої носики з залишки, використала невеличкі оченята, з зелененькими оченятами у мене і поекспериментувала, пов'язала дітки, полюбляють щось дешевеньке, простеньке, щоб, як то кажуть, на 3 копійки купити якусь іграшку. Тому я вирішила спробувати, одного зв'язала, мені сподобався, і я вирішила, що мені такі потрібно, можливо, підв'яжу. Ну, невеличку корзинку, не знаю скільки. Подивлюся, які будуть залишки. Приготувала ще собі цілу корзину плюшки. Накупилася знову собі плюшових ниточок. Ось такі ось кольори на цей тиждень обрала. Не знаю, що буде в роботі, що не буде, але хочеться мені нав'язати я на них ведмедиків, хочеться пов'язати зайчиків, яких я на постійній основі плюшевих в'яжу. Це поки такі плани, це поки такі мої ідеї, поки в'язала єдинорога і думала Думала стосовно плюшки і ось такі ось відпочивалочку невеличку собі взяла у плані плюшевих котиків. Поки родина пішла вечерять, я бігака під'єдналася вам показати свої результати. Алізе Котонголд, 98 відтіночок. Алізе Котонголд, 478 відтіночок. І ярнар джинс цей відтіночок 29-й. Ось такі ось три поєднання кольорів я обрала саме на єдинорога. Приготувала собі для вив'язування єдинорога багато три іграшки по одній схемі. Ось така ось голівенька в мене вже готова. Є в нього вже у цього єдинорога вушки. Два вушка вже зв'язала. І зв'язала йому ріг. Ось такий ось оріг зв'язала на цього єдинорога. Ну і в нього вже є дві ручки, і в нього є дві ніжки. Ось така ось моя була сьогодні продуктивність. За сьогоднішній день я осилила ось таку ось зв'язати, мама сміється, каже, ти корзинку навмисно підбирала. Ні, це так вийшло, я це не навмисно зробила, але дуже задоволена, що. У мене так зівпало, що буде в мене ось така ось тепер корзинка саме для цього єдинорога. Я сподіваюся, я його закінчу дуже швидко, тому що в мене давненько не було такого єдинорога, і в мене величезне є бажання саме пов'язати цю єдиноріжку. Але не знаю, сьогодні досить такий активний насичений день був, і багато знімала і багато монтувала. і... Домашні справи і ніхто не відміняв. Добре, що мама мені допомагає, мама постійно мене підтримує, мама дуже-дуже багато для мене робить, щоб у мене був вільний час для праці, тому я потроху підв'язую, і результати дуже в мене гарні. Напівбавовна напівбавовною, але треба працювати ще й плюшкою. Плюшка в'яжеться набагато швидше і набагато. Більше буде результатів. А, які мої плани? Поки буду вив'язувати єдинорога, трішечки буду відпочивати і буду підв'язувати плюшку. Знайшла у себе у запасах свої недов'язики. Недов'язики голосно сказано, тому що це лише вушка для зайчиків. Ось такі ось, ось 6 вушок у мене є у запасах вже нав'язані. Це мої майбутні зайчішки у сукнях. Буде один. У однотонній сукні, і буде два зайчика у патріотичних кольорах. Вони в мене користуються попитом, вони в мене продаються потроху, але продаються. У парку набагато швидше на них звертають увагу, тому я їх буду поки для наявності підв'язувати, щоб вони були, і залишки недов'язів буде вив'язано, і буде набагато швидше результат рухатися. Я хочу вам ще сказати, для чого приготувала ось такий ось моточок. Є в мене мета, я вже другий тиждень мрію зв'язати яниного мехасика по безкоштовному опису. Я на холод, в неї є чудовий мастер-клас, я таких ведмедиків вже в'язала. У мене один моточок, один ведмедик, і давно в мене їх не було в наявності. Тому я буду, поки очікую. Зв'язку з пошти, Мені сьогодні написала Світлана з Ізраїлю каже, терміново біжи на пошту, забирай тебе там очікує посилка. Вона вже там зберігається декілька днів. Мені вже сповіщення з Укрпошти останнім часом перестали взагалі доходити. Очікую, очікую, сподіваюся, але вони не доходять. Нема зв'язки, очікую від Світлани тепер подарунок, що вона там вже вигадала. Я Світланку привітала з Новим роком. Вона вирішила мені віддячити і відправити мені подарунок. Світланочка, вам величезна подяка. Низький уклін за дружбу. І мені дуже приємно, що ви попіклувалися про моє натхненечко і відправили мені краплинку свого тепла і своєї любові. Окрім посилочки від Світлани, я ще очікую посилочку з виграшем. Я в минулому році. А у кінці грудня записалася у лотерейку, в якій розігрувався боксик з фарнітурою і з гудзичками. Лотерейка була мінімальна 20 гривень, і я вирішила, що чому б ні, спробую. Тому я з великим захопленням, з великим задоволенням записалася і не пожалкувала не одного разу, тому що я виграла. Мені написав організатор. Чекайте. Посилочка до вас прямує, тому я очікую ще посилочку. Сподіваюся, вона також прийшла. Завтра піду перевірю. Ну, це вже все буде завтра. На сьогодні у мене плани такі: пов'язати трішечки зайців, приділити час єдиноріжки і пов'язати ще плюшевого ведмедика. І до наступного включення. Нарешті до нас прийшла зима. Вийшли знову на пошту відправляти, забирати посилки. Подивіться, скільки в нас сніга. Малеча задоволений, пригає по сніжку, і ми насолоджуємося зимовою прохолодною погодкою. Нарешті, нарешті, нарешті. Морозець дуже щіпає, але за рахунок сонечка дуже-дуже тепло. Сьогодні гарна погодка, аж настрій піднявся. Відправимо посилочку, дві вже забрали. Дякую дівчатам. А одну з рейки посилочку забрали, одну світланки, що в середині ще не дивилися. Обов'язково знімуся, вам покажу і розкажу, поділюся своїми враженнями. Ну що, Сьогодні вже у нас вівторок, я отримала свій подарунок від Світлани. Світланочка, величезна подяка тобі за такий крутезний, крутезний подарунок, неочікуваний подарунок, а я отримала подарунок проєктні сумочки. Ось така ось яскрава з квітами проєктна сумочка на гудзичку. Вудзичок застібається, і на ній ще є ось таке ось гарненьке оленятко. А Світлані дуже сподобалися проєктні сумки, вона на них звернула увагу, хотіла придбати і собі, так як вона зараз за кордоном, поки вирішила відправити таку красу. Мені підписані вони. Дякую за дружбу. Я так розумію, що це подяка від Світлани. Майстер мені все спакував. Досить швидко вона до мене прийшла. Я навіть не очікувала, що вона вже у мене. А поки мені не написала Світлана, що біжи, забирай. Ось такі ось ще є маркерочки. Подивіться, які гарненькі маркерочки я отримала у подаруночок. Мені дуже подобається, яскраві такі. У мене таких ще не було. Це в мене будуть перші такі маркерочки. Ця проєктна сумочка така невеличка, вона зручна на рукодіяти і піти працювати. Скоріше за все, буду брати її з собою на ярмарок, щоб в ній працювати і було все комфортно, зручно з собою носити. Ну, а ця вже така побільшенька сумочка. Вони всі мають кишеньки, можна все складати у серединку. Тут ось такі ось о, гарненькі прикраси це на самому. На самому бігуночку цьому На молніки І ось так виглядає вона всередині. Надихнулася Світлана цими сумочками у Оксаночки Недошитка. Оксаночка, також тобі величезна подяка, що тепер її завдяки тобі. У мене є ось такі ось круті подаруночки Мені дуже приємно все сподобалося. Світлані низький уклін за нашу дружбу. Дякую за такі чудові. Це вічні, це вічні подарунки, які будуть постійно нагадувати про Світлану, які мені будуть додавати натхнення. І все буде, я сподіваюся, у мене у порядку зберігатися. Тому що, коли я ходжу зі своїми корзиночками, у мене завжди хаос у моїх сумочках робочих. А окрім цієї посилочки, я ще отримала посилочку від Зої. Ось така була запакована у новорічну стрічку, ось така цікавенька. З воротньої сторони моя адреса, і ось такі ось я отримала. Це була лотерейка. Зоя проводила у себе в телеграм-каналі, і я прийняла участь. Я вже не там приймала участь, цього разу повторно завітала. Ось так вона її нік, Зоя, зайчикова казка і набір з гудзичками. Тут є оченята, є носики трішечки, і це в мене буде ось так все для моєї роботи: зберігатися у такому контейнері. Сьогодні я вам вже під'єднувалася, трішечки знімала з вулиці. Ось такі ось у нас були сьогодні розваги. Ходили ми сьогодні по вуличці дихали морозним таким повітрячком. Прохолодно, дуже прохолодно на вулиці було, але за рахунок сонечка, яке світило, вчора його не було, вчора було набагато холодніше. Сьогодні ми вже нагулялися, набігалися, настрибалися, і нянголятка робили з малим на сніжку. Гарна погодка сьогодні була. Надихнулася, відпочила я трішечки, не думала вже про своїх котиків, зайчиків і ведмедиків. А трішки відпочила на вулички. Прийшла додому, натхненна, роздивилася подарунки з усіма дівчатами, поспілкувалася, усім подякувала і взялася до роботи. Взялася до роботи і почала вив'язувати нові, знову ж такі експериментальні іграшки. Перша іграшка це ось такий ось котик-пушик. Щось в нього, мені здається, трішечки поїхало обличчя, мордочка його. Ну, Це пробний, це я. Знову ж таки, в пошуках простеньких схемок, і перша із них мені подобалася саме така. Ну, Не знаю, для першого підійде такий я далі буду експериментувати. Буду якось його чи перероблювати, чи, можливо, ще якусь схемку шукати. Знову ж таки, це на просторах інтернету безкоштовна схема і взяла її в роботу. І дослухалася порад від своєї сусідки. з Камінням, яка на ярмарки ходить, вона мені каже ще Hello Kitty. Вони повинні також продаватися. І зв'язала я ось таку ось красунечку, дівчинку Hello Kitty. Мастер-клас безкоштовний іноземного майстра. Не нашою мовою написаний, але досить просто і зрозуміла написана схема. Я скоренько сіла, поки малеча спав. І я скоренько сіла, собі зв'язала ось таку ось Hello Kitty. Проста, вив'язуються ручки окремо і вушка окремо, все решта, це цільна іграшка. Проста, цікава, і сподіваюся, буде користуватися попитом. Є в мене тепер мета зв'язати таких декілька, але не знаю, що воно з цього вийде. Сподіваюся, якийсь буде результат. Це, поки малий спит, я якісь вигадую, якісь роблю. Новенькі схемки, щось новеньке підв'язую, а коли вони вже всі прокидаються, всі шумлять, тут граються, я тоді беруся за роботу саме ті іграшки, які мені легко даються. Так що дитина вже прокинулася, вони будуть зараз бавитися гулятися, я буду продовжувати в'язати іграшки, які вже на постійній основі, можливо, зайчика або єдинорога візьму. А далі вже буде видно саме чим займалася. Дівчатам. Величезна подяка за подарунки. Свята скінчилися, подарунки продовжуються. Вечір, сьогодні вже вечір-вівторка. Нагулялися, напрацювалися і є вам вже що показувати. Скоро будемо вкладатися спати, а в мене є шалені і дуже-дуже плідні результати. Я собою задоволена, завдяки мамерці, я вже попрацювала і досить непогано. Ось такий в мене вив'язався зайчик, це поки у мене тіло готове і одразу вив'язала сукню. В'яжу його із сіренького Himalaya Dolphin Baby. Поки така в мене є запчастинка, це вже на останніх хвилинах цього дня. Вже скоро будемо відпочивати, мабуть, на сьогодні мені досить, а вже завтра продовжимо, вже завтра будуть якісь у нас результати. а Зв'язала я ведмедика, як і планувала, я на нового ведмедика нарешті осилила його, він у мене ще не зібраний, ось такий має він вигляд, поки він без утяжок, поки він не пришитий, в нього є хвостик, лапки. Вушка, мордочка. А ще й, до речі, використала носики, які мені прийшли у лотереці. Ось такий ось красунчик, мені він дуже-дуже подобається. І до цього мехасика захотілося мені зв'язати ще одного мехасика. Мехасика, поки в мене є тільки голівонька. Ось така ось голівонька це вирішила ще зв'язати такого самого з бежевого відтіночку. Не знаю, приміряла й тому і тому. Подивимося. Ще залишилося зовсім трішечки, Ну це, мабуть, зараз не а, лягу спати, поки не дов'яжу його. Плюшка-плюшкою є в мене ще робота з напівбавовни, і вона мене тримала настільки сильно, що я вирішила, що мені хочеться подивитися, як буде виглядати єдиноріжка з локонами. Тому я поки не зв'язала ось таку ось красунечку, зв'язала її тіло, зібрала її, ще не мав мордочки оформлення, і потроху розпочала вив'язувати собі локони на таку єдиноріжку. Є в неї хвостики, оце все в мене було з одного моточка серединки. Потягнула і майже один і той самий відтіночок, тому вирішила, що час вив'язувати і гриву. І трішки хвостик, і чередувати, щоб було більш-менш різні відтіночки. Бачите, вона з переходом таким досить широким. Локони в мене по 80 петель і по 2 петельки, по 2 стопчика в одну петельку. Досить така буде пишна шевелюра. І хвостик я зв'язала на 50 петельок повітряних. Ось такий ось у мене результат ось така в мене вив'язується єдиноріжка. Хочеться мені її якнайшвидше закінчити. У мене на цьому тижні знову ж таки буде ярмарка. Одна єдиноріжка на ярмарочному столі це дуже мало, тому я буду її продовжувати. Сподіваюся, встигну, тому що у мене є замовлення. Є замовлення на котика. Котика в мене заберуть одного сіренького і попросили ще доробити такого ж котика гірчичного. Заберуть двох котиків одночасно і на наявність знову ж таки не буде котів. Тому не знаю, плюшка, мабуть, знову відстане в сторону. Хоча я дуже-дуже сильно хочу пов'язати ще змійок і їжачків. наявності їх в мене майже немає. Три їжачка і дві змійки. Оце все приготувала саме на вив'язування змійок. Хочеться мені просунути свій марафон 365 змійок у. У цьому році нав'язати, але ні. Щось поки ніодної немає. Я буду зараз складати всіх спати, відпочивати. Сподіваюся, ще мехасика дов'яжу і, можливо, розпочну ще дов'язувати єдиноріжку або, можливо, зайчиком приділю час. Не знаю, знову ж таки, куча процесів. Залишилося два дні до ярмарки, а в мене поки результатів як такових і немає. Нічого встигнемо, здолаємо, головне не падати духом і продовжувати далі створювати чудову красу. Сподіваюся, вам цікаво на моєму каналі, ви вже поставили вподобайку і написали свій коментар. А якщо ні, дочекайтеся завершення цього відео і напишіть, хто вам більше всього сподобався із готових робіт. Сьогодні в нас вже середа, і середа в нас майже півдня пролетіло. Я вчора дов'язала свого ведмедика біжевого, як і планувала. В мене він по плану був. І вони вже готові. Лишилося утяжка і пришити. Так як це не роблю все з вечора. Роблю зранку, лишила все на ранок, але зранку, знову ж таки, плани змінилися. В мене є в наявності на ярмарочному столі досить мало драконів. Це один із них це ось такий ось одракоша. дракоша. Дракоша. Величенький по платній схемі російського автора. Я таких вже декілька зв'язала, мені вони подобаються. Це один дракоша, і в мене є ось такий ось дракоша. Надихнулася в Оксаночки недошитка на її каналі, і зв'язала собі ось такого красунчика у А Це в мене два дракона з плюшки, і один дракон у мене є з напівбавовний, але він такий величенький. До чого ж дракони? так? Я ж їх не планувала в'язати. У мене по плану зайці, єдинороги, мехасики, але точно не дракони. А, тому вам показую їх, що мої плани змінилися. А, набрала мене сьогодні моя клієнтка і каже: я у вас купляла драконів, купляла два дракончика хлопчика і дівчинку у червоних штанцях і у жовтій сукні. Мені потрібна ще така парочка. Є у вас наявності? Я кажу, ні, у мене один такий дракон ось такий, ось такий, відправила їй фотографію. Вона мені каже, мені треба парочка, можна ще парочку зробити. Мені, звісно, сьогодні потрібні були б, але ну, давайте хоча б на п'ятницю. А Я трішечки присіла. В наявності в мене у синіх штанцях вона хоче у червоних, хоче у жовтій сукні. Іграшка 30 см, дві іграшки за. Полтори дні, ну не знаю, не знаю. Ну Взялася, думаю, гроші потрібні. Зараз такий сезон ярмарок, що не активні продажі, але потроху продаються, тому, думаю, для наявності буду в'язати тоді вже на ярмарки, а зараз буду в'язати замовлення. Ще такі коти висять, і ще й доріг не закінчений, ще там пару локонів треба дов'язати. Змій хотіла. Ну, дракони так дракони. Думаю, треба працювати. І взяла в неї замовлення. Ми з нею домовилися на п'ятницю. Цього в мене знову цей синенький лишається у наявності у синеньких штанцях. І я бігака сіла вив'язувати дракончика у червоних штанцях. Пряжа Гімалай Dolphin-Baby, відтіночок 361 Дуже м'якенький, дуже гарненький, йде плавно. М'яко в'яжеться, прям кайфушечки зв'язала на одному диханні. Оце все тіло, хвіст уже в'язується. Штанці в'язала в'язалась дольче. з дольче червоного кольору. На жаль, вже моточка зверху немає, не підкажу, який відтіночок. Такий був жорсткий, такий жорсткий, Боже, я його є... ледве ті штанці зв'язала, хоча там їх, здається, вісім рядочків, чи 7, чи вісім. Ледь дов'язала. Думаю, все добре зв'язала, обрала той червоний моточок, щоб він мене не роздражав. І сидю і думаю: заберуть у мене зараз цих драконів, яких я зв'яжу, заберуть у мене а, та ж клієнтка, вона минулого разу в мене купила два великих, одного маленького такого, як оце по схемі а, з натхненням від Оксани. Думаю, можливо, мені і таких треба зв'язати, але не знаю. Встигну, не встигну. Плани, як завжди, амбі... амбіційні. Тому я. Буду дов'язувати цього дракошу і буду паралельно починати ще одного дракончика по цій же схемі з жовтеньким. Дольче. Мабуть, візьму дольче в роботу. Такий в мене є відтіночок. 851-й, мабуть, з цього візьму, і буде така яскрава в мене дракошка, і буду розпочинати. Поки ось таке ось у включення, поки ось такі ось у плани, результати, далі буде. Ріжки попрацювала, мамуся надихнула нас випічкою. Ми сьогодні смачненькою наїлися випічки. Сьогодні були рогалики з повидличком, з яблучним, з домашнім мама його сама консервувала. Сьогодні день домашній, У дома просиділи, вчора добряче погуляли покаталися на санчатах, а сьогодні ми відпочиваємо домашня така затишна обстановочка. І я продовжую в'язати, продовжую в'язати, і в мене вже готове тільце на дівчинку-дракошку. Ось така ось красунечка. Досить пишну її зв'язала сукню така прям Мені здається, набагато краще, ніж минулого разу була. Колір яскравий, але, на жаль, камера не передає. А, майже пів моточка вив'язала жовтенького відтіночку. І, думаю, мабуть, треба на таких а, дракошок. Ставити трішечки більшу ціну. Бачите, майже півмотка з гіб. Не пам'ятаю, казала чи не казала, 851-й відтіночок-жовтий. Сам дракоша в'яжеться з 361-го відтіночку Гімалай Dolphin-Baby. М'якенький, прям сам в'яже. І приготувала накрила і на шипи. Ось такий ось о, моточок дольчим. Це відтіночок 3, а, 856. Такий біло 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 такий, не знаю, він не чисто білий, такий трішечки, як, як кіска, як слонова кістка. Не знаю. Нечистий білий відтіночок, хочу з нього зробити і крильця, і а, шипи, гребінець на дракошу. А, зараз діло за малим, зараз буду вив'язувати голови, буду їх оформлювати і збирати їх на завтра, на зустріч до клієнтки. Дуже-дуже вірю в чудеса, дуже вірю у свою продуктивність, але не знаю. Це вже буде видно, це вже далі буде, як то кажуть, час покаже. Приготувала собі ще два моточка дольче, це відтіночок 797 Ще два моточка приготувала. І ось такі ось приготувала гімалай Dolphin-baby фіолетовий, це відтіночок 340. А помаранчевий це 316. Приготувала ще, сподіваюся, ще одну парочку таку силю, таких же драконів. Ну, не знаю, це буде вже вдома чи, можливо, вже в парк собою візьму. Але, думаю, нехай буде ще така парочка. Хлопчик буде у фіолетових штанцях, а дівчинка у помаранчевій сукні. Є мета, не бачу перешкод. Потроху буду підв'язувати єдинорогів, а Змії з їжаками вже тоді перейдуть на ярмарку. Буду там сидіти і буду там їх в'язати, там і простіше і леше. До речі, ще дізналася про старт марафону від Оксаночки Недошитка. Дуже хочу з нею пов'язати, але ще не вирішила, що буду в'язати. У Оксани Недошитка кожного. Кожні три місяці відбувається марафон. Вона в'яже іграшковий бум. Осінь літо, зима. Не знаю, в цей я також записалася, я також піду її підтримати. У Оксаночки дуже крутий, цікавий канал. Вона дуже багато працює поза кадром, дуже багато працює на камеру, дуже активне в неї життя. Підтримати Оксаночку одне одне задоволення. Я обожнюю її канал, обожнюю її як людину. Великий приклад для багатьох, що треба йти на пролом, йти працювати і не опускати руки. Вона їй дуже багато допомагає Збройним силам України, допомагає своїм діткам, в неї їх троє. І дуже активна дівчина, тому той, хто ще не знає, посилання буде внизу під відео. Обов'язково переходьте на Оксанин канал. Мені здається, Оксану вже всі знають, але а, а, раптом, а раптом ще хтось не познайомився з такою крутою дівчиною. Я до неї йду на марафон. Це буде з 15 по 21 січня марафон тривати. Ну, і я, як завжди, хочу кожного дня випускати для вас відео, щоб вам було під що пов'язати і що переглядати. Ну, це вже буде у наступних відео, у наступних якихось. Моїх проєктах, а сьогодні продовжуємо створювати драконів, продовжуємо закінчувати ці круті роботи, вони мені дуже подобаються. І сподіваюсь в наступному включенні вже під'єднаюся і покажу вам круту, солодку парочку дракошок. Ну що, я це зробила. В мене є замовлення готове. Задоволена дуже-дуже сильно все встигла готую їх на завтрашню відправочку. Завтра віддам замовниці, і ось така в мене красуничка парочка знову ж таки вийшла в моєму виконанні дракошки. Обожнюю обожнюю цю схему, мені з нею комфортно, я її вже декілька разів повторювала, тому повторчик не займає в мене дуже багато уваги. вже схемка, як то кажуть, вивчена. Ось такі ось о, хлопчик і дівчинка. Один моточок, одна іграшка, дуже задоволена результатом. Сукня у дівчинки взагалі вийшла крутезна, бомбезна, чому я безмежно рада. Ведмедиків не зібрала, ведмедики лишаються вже на завтра. Буду завтра їх оформлювати, збирати. Але зв'язала ще своєму котику котику ЗСУ, ще зв'язала одну жилеточку. А цей вже з написом, в нього вже є. Позивний, а цьому ще буду вишивати позивний. І вони також будуть на завтрашній день готуватися на відправочку. Ось такі ось от, два котика. Я задоволена, вони готові, вони повністю готові. Одному лише позивний треба вишити, і будуть ось такі ось у мене красунчики. Завтра в мене буде дуже. Цікавий насичений день. Сьогодні він більш емоційний. Я задоволена, що я прожила цей день разом з вами. Сьогодні, нарешті, в мене трапилася моя шалена мета, шалена така. Здавалася, не здійсненна мета, але ні, так і я її виконала, і в мене на моєму каналі вже 2000 підписників. За що я всім безмежно вдячна за підтримку, за натхнення, за те, що ви приходите до мене і надихаєте мене на нові, круті, цікаві роботи. Величезна вам подяка. Сьогодні я також отримала ще крутезний подарунок від Надійки. Обов'язково вам найближчим часом покажу, що мені Надійка з Польщі прислала. Надійка, тобі величезна подяка за нашу дружбу, за крутий подарунок. Всі в захваті, всі задоволені, особливо я мені досталося, як завжди, ласий шматочок подарунку. Я свої емоції не можу досі стримати. Мені дуже-дуже приємно. Дякую тобі, що ти є в моєму житті, і надихаєш мене і підтримуєш. Ось такі ось сьогоднішні справи, ось такі ось події. А Я буду з вами прощатися до дуже скорої зустрічі, тому що вам буде ще що показати, буду далі продовжувати працювати і надихати вас. Ну що, декілька днів не під'єднувалася, але в'язала, є вже готових багато робіт, буду зараз вам все під'єднуватися і показувати. Ось така ось у мене єдиноріжка вийшла. Три іграшки по одній схемі. Ось така ось красунечка, я її завершила, вона вже готова. Ось така ось лялечка відправляється на ярмарочний стіл. А до цієї єдиноріжки буду вам показувати ще іграшки, які протязі цілого тижня збирала, оформлювала. І вони вже всі готові. Буду показувати і буду розказувати про свої плани на майбутній тиждень. Є в мене два ведмедика по Яненому опису. Ось такі ось, ось гарнюні пухляші. Їх, нарешті, я зібрала зібрала два ведмедика один ведмедик і другий. Не виходять у мене все одно так, як у Яни. Яни вони взагалі крутенькі, гарненькі, а в мене вони трішечки ну, смішні. Вони Хоча одна схема, кажуть, що, що можна там одна схема по одному робиться ні. Вони всі виходять різні, мої відрізняються від яниних. Яни, мені подобається трішечки більше, але ось так вони в мене виходять. Ось так я бачу саме цих ведмедиків. А, віддала я замовлення, віддала я своїх е, котиків, віддала своїх дракончиків. А, клієнти задоволені, будуть радити ще, будуть звертатися ще. А, клієнтка, яка в мене забирала дракончиків, звернула увагу ще на моїх лялечок, В планах в неї є ще звернутися за лялечкою. а... Котики поїдуть на Хмельниччину, будуть там радувати двох діток воїна, нашого захисника. Я задоволена, що в мене були такі замовлення. Такі замовлення мені подобаються. Це не так, як щось зв'яжіть мені на зразок такого, що ні в кого ще немає. І за три копійки, а ці такі замовники мені подобаються. І результат не затримався, і вони були задоволені, і мені копійка капнула на цьому тижні. Я доробила другий бронежилет, ось так вони виглядали при відправці до нової домівки. Тепер знову ж треба в'язати для наявності солдатів і котів солдатів ЗСУ і великих, і маленьких. Знову в наявності немає, тому буду знову ж таки приділяти їм час. Що стосується драконів, до драконів руки так і не дійшли. Не зв'язала я собі для наявності парочку, як і планувала, але закінчила двох зайчиків. Два зайчика я закінчила патріотичних, ось такі в мене хлопчики і дівчинка, знову ж таки, народилися. Це по безкоштовному опису нашої української майстрині. Посилання буде, як завжди, внизу під відео. Якщо раптом якісь посилання забуваю, не додаю, будь ласка, пишіть мені або в інстаграм, або пишіть в коментарях, буду додавати ці е, посилання. Все забувається, планів дуже багато. Як і казала, буду розказувати вам про наступний тиждень. Наступному тижні буду в'язати в марафоні у Оксаночки іграшковий бум зима, і буду в'язати ще й нашому українському. Марафоні дівчата знову ж таки придумали дуже цікавий марафон. За донат за 200 гривень 200 гривень відправляємо ЗСУ, а ми в'яжемо чудові прикольні іграшки. Дуже класні іграшки, майже всі там з плюшки напівбавовні зовсім трішечки. Тому буде дуже знову ж таки насичений тиждень. Завтра останній день вступу до цього марафону, тому рекомендую зверніть на нього увагу. Я залишу посилання, щоб ви також могли прийняти участь і пов'язати разом з нами в такій веселій дружній компанії. Оксаночкін канал також буде внизу під відео. Переходьте на її YouTube канал і надихайтеся нашими роботами, разом з нами можна пов'язати. Будь-які іграшки, в неї такі умови дуже приємні. Мені подобаються такі умови, що в'яжи, що хочеш. Я ще не вирішила, яка в мене буде тема на наступний тиждень, досі вагаюся, що обрати, але вже завтра ви побачите. Випускаю сьогодні навмисно це відео, щоб вже завтра, з понеділка, знову ж таки, я буду. Кожного дня для вас готувати відео, знову ж таки, кожного дня буду вам показувати, знімати, і кожного дня випускати свої результати за день. Ну, а як завжди, у кінці тижня підводити підсумки. Я в мене вже якісь, якісь свої а, ідеї стосовно цього, але до останнього ще ж кажу, не вирішила, що буду в'язати. Зранку все буде видно. Я вам буду показувати далі свої роботи, які я осилила на цьому тижні. Деякі вже побували на ярмарочному столі, не продало ще нічого з цього тижня, але ні, продала. Продала маленькі ті іграшки, які в мене були Hello Kitty, і продала ще брилочок пушик котик пушик. А ці іграшки вже знайшли свою домівку. Ось такі в мене ще були зв'язані дві змійки. Дві змійки були зв'язані по тому шопусу, по якому я постійно в'яжу. Один моточок, одна змійка і один їжачок, Тому дві змійки осилила і знову ж таки, кубка. В мене є їжачків. А кубка виглядає із 10 штучок. Буду вам по одному доставати, показувати. Трішечки понав'язувала, знову ж таки, тепер до їжачків. Повертатися не буду. Вийшло мене зв'язати 10 штучок, намисно взяла з собою один моточок 0,7-го ярнар джинсу. Я з нього в'яжу мордочки. Планувала пов'язати і для котиків мордочки, і для їжачків, щоб були в мене на наявність, але осилила поки тільки їжачків, до котиків знову ж не доходять руки. Але обов'язково, обов'язково буду їх підв'язувати, тому що вони потрібні. Ось такі ось різні, яскраві, десь залишки використовувала, десь використовувала а, з моточка один їжачок, одна змійка. Але 10 штучок нав'язала. Як і планувала, змійок, звісно, хотілося б більше. Але осилила лише 2 штучки. Ну, нічого, будемо продовжувати, будемо далі їх створювати, тому що вони потрібні. Ось такого яскравого жовтого ще зв'язала. тавненько в мене не було таких. Однотонних лакитного такого цікавенького. Різні різні їжачки. Вони в мене користуються попитом, тому асортимент поповнила. На наступний тиждень буду знову ж таки працювати дуже плідно, але, мабуть, цього тижня буду вже без влогу. Буду просто в'язати і одним махом, потім одним кадром все покажу. Сьогодні їхала на роботу, їхала у Караван, в якому працюю на ярмарці, і зустріла свою підписницю. Точніше, вона мене зустріла, впізнала на зупинці, привіталася зі мною, поспілкувалася, сказала, що вона дивиться мій канал. Завдяки Оліному каналу Олі Вар'янової в неї подивилася відео, і Оля лишала на мене посилання, і вона каже: О, так і я з Дніпра, піду подивлюся, що ж то за Оля. І ми так з нею познайомилися. Мені дуже приємно, дякую вам величезно, що ви до мене підійшли. Вже такий, знаєте, трішечки настрій одразу зранку піднявся, що люди вже впізнають мене на вулиці. То коли ти працюєш там, в каравані підходили до мене підписниці, або там у парку приходили і віталися зі мною. Ну, вони вже знали, де я працюю, і, і йшли туди напряму, до мене, щоб привітатися. А тут просто так, на зупинці людина в такому величезному місті, як наше Дніпро. Вона мене побачила на зупинці підійшла, спитала. Це я не я дуже приємно. Величезно вам дякую за такий приємний сюрприз. Несподіваний дуже мені сподобалося. Настрій піднявся. А це підтримка дуже-дуже важлива для нас. Ось такий цікавий на такій цікавій ноті буду, мабуть, з вами вже прощатися. Мені здається, і так. Влог вийшов дуже насичений, плідний, дуже багато попрацювала. Пишіть вашу думку, як ви вважаєте? Гарний результат у мене, негарний. Що ви думаєте стосовно моїх результатів на цьому тижні? А я поки пішла думати, що буду завтра в'язати, яка буде тема на завтрашній на наступний тиждень. Буду читати ваші приємні теплі коментарі, надихатися і надихати вас. Дякую вам, що знайшли час, переглянули це відео. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаю з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!